Іжбел Холмс була професійним велоспринтером, але 4 роки тому вона залишила спорт заради мандрів. Дівчина сіла на дешевий велосипед, взяла з собою спальний мішок і подалась до Туреччини. Саме там на неї чекала доленосна зустріч з бродячою собакою Люсі, яку Іжбел врятувала від зграї інших псів. Це надихнуло мандрівницю рятувати тварин по всьому світу. Дівчина вже проїхала 16 країн і всюди допомагає безпритульним собакам. Їй навіть подарували спеціальний причеп для зручного перевезення песиків. А з однією зі своїх підопічних Іжбел не змогла розлучитися. І тепер вони всюди мандрують разом. Якщо не можеш змінити світ, зміни життя однієї собаки.